Так, ну і завершуючи, так сказати, логічну послідовність викладення, коли у вас є перевірка статусу окремого сертифікату, тепер треба побудувати процедуру, яка буде перевіряти правильність сертифікату з усіма можливими вимогами, які можуть бути. Така процедура існує. Називається Certificate Path Validation. Вибачте мою англійську. От. Вона прописана у профілі сертифіката. Тобто це RFC 5080, окремий розділ. Шостий розділ це власне як перевіряти ланцюг сертифікатів. Тобто, яка ставиться задача? У нас є ланцюг. C1, C2, C3, CM. Це сертифікати, де сертифікат C1 це так званий англійською Trust Anchor, тобто якір довіри, ми будемо звати точкою довіри, так? Довіра цьому сертифікату встановлюється окремими процедурами, які виходять за межі CPV. Тобто, скажімо, це може бути кореневий самопідписаний сертифікат кореневого центру. От. Його не можна валідизувати нічим у штатному режимі. Так? Тому довіра до нього встановлюється якось окремо, окремими процедурами в межах ОКІ. Далі. Останній сертифікат у ланцюгу – це той сертифікат, який нам потрібно перевірити. І третє – сам ланцюг будується шляхом підтвердження. Тобто у вас кожен попередній сертифікат повинен бути видавцем наступного. Сформулюємо це таким чином, так? Тобто у вас кожен наступний сертифікат повинен видаватись сутністю, що має попередній сертифікат на своїх ключах. Ну і тому це саме ланцюг, бо у вас отут C1, він підтверджує валідність C2, він підтверджує валідність C3, і тут до кінців отой CN, валідність якого нам потрібно перевірити. От. Значить, сама процедура може бути описана псевдокодом. Я не можу цього не написати. Значить, спочатку йде ініціалізація. Ну, я тут наразі просто опишу етапи, які, через які ви повинні пройти, коли будете перевіряти валідність. А потім кожен етап ще окремо розпишу. Значить, спочатку йде ініціалізація. Потім, значить, для усіх сертифікатів від першого до передостаннього. Значить, ви спочатку перевіряєте поточний сертифікат. Це базова перевірка. Сертифікат це і так звано. Далі ви підготовлюєтесь до перевірки наступного сертифікату.
а потім переходити до перевірки наступного. Так? Оце. Потім цикл завершується, ви робите перевірку останнього сертифікату, це власне того, який від вас вимагається. І ви повертаєте, ну, власне, статус, ну, тут не статус, тут буде інформація про валідність і ще кучу всього. Повертання. Повернення. Тобто ми в процесі перевіряння. Ще, ну, окрім, власне, бітіку, або воно добре, або воно не добре, ще одержуємо кучу певної інформації, яка буде користувачу корисна. Ну, зокрема, ключ, алгоритм, політика сертифікації, які використовував її, і все таке. От. Тепер поетапно. Значить, ну, знов-таки, CPV – це процедура. Це дійсно процедура, воно специфікація визначена, ну там не псевдокод, але там чітка послідовність дій з дуже суворими вимогами до того, що і як треба робити. Всю процедуру я розповідати не буду, бо вона складна і ну, там дуже багато якихось дрібних технічних деталей, особливо там, де йде обробка політик сертифікації. Там, ну, там сторінками йде оце, опис цієї обробки з усіма випадками, що там є. Я наразі просто, ну, якісь головні ідеї цієї перевірки, якісь головні етапи. Так, значить, перше. Вхідними параметрами для CPV. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 в мене виписано. І це, ну, тут я ще спростив. Значить, перше, ну, власне, ланцюг сертифікатів, які ми перевіряємо. Друге, поточний час. Ну, насправді, поточний тут в лапках, тобто це той час, на який треба перевірити валідний сертифікат. Він може бути не обов'язково в даний момент, може бути в минулому. Далі. Політики, які прийнятні для користувача. Політики сертифікації для нього добрі, прийняті. Да. Тобто, а процедура, вона перевіряє, в межах яких політик був одержаний сертифікат СЕ. Якщо там є хоча б одна спільна політика, ну, то все добре. Якщо немає жодної спільної політики, то сертифікатом може бути все добре, але політики, в межах яких він був виданий, не задовольняють користувача, тому користувачу це буде погано. Далі. Інформація про сертифікат С1. Ну, це, власне, видавець. Ключ. Щось там ще. Ну, алгоритм ключа. Ну. Тобто це просто значення або того сертифікату, який десь там затверджував С1, а ще, або якщо С1 саме підписано, то це інформація з нього сама. Чому так? Ну, щоб тут ця процедура працювала штатним чином, навіть якщо С1 саме підписаний сертифікат. Так? Тобто, щоб там послідовність дій була однакова. Ну, там просто ці поля необхідні для того, щоб перевіряти наступний сертифікат ланцюгу.
Тому для ініціалізації, для того, щоб перевіряти перший сертифікат, ми робимо вигляд, щоб ми там щось вже доперевірили, і вся інформація в нас вже є. Далі. Дозвіл на використання відображення політик. Пам'ятаєте, якщо в нас була якась крос-сертифікація, то центри сертифікації можуть включати спеціальне розширення, яке каже, що ті зовнішні політики відповідають нашим внутрішнім політикам. От, відповідно, під час перевірки, якщо у вас є дозвіл на таке відображення, ви можете замінювати одні політики на інші. Так, під час роботи. Якщо користувач каже, що ні, то ви такого робити не можете, ви працюєте лише з тією множиною політик, яка визначається, ну, фактично, в сертифікаті CO2. Так, далі. Флаг виключності політик. Якщо він стає, тобто якщо це true, то можна використовувати лише ті політики, які були сформовані у сертифікаті CO2. Тобто, що вказані там. Якщо його нема, то під час роботи ланцюга, ну, ця множина допустимих політик, вона може збільшуватися або зменшуватися, бо, ну, там щось може відбуватись, так? То вона може змінюватися. Далі. Значить, флаг окремий, чи дозволено ідентифікатор any policy? Нагадаю, якщо у вас у політиках сертифікації стоїть оцей ідентифікатор any policy, це твердження про те, що даний сертифікат можна використовувати в межах будь-якої політики сертифікації. Відповідно, користувач може дозволяти такі твердження або прибирати їх. Якщо тут стоїть false, це означає, що any policy ігнорується, і сертифікат розглядається в межах тих політик, які були у видавця. Ну, або там по ланцюгу ще кудись. Якщо цей ідентифікатор стоїть, то, ну, наявність any policy дозволяє вам користуватись будь-якою політикою з усіх можливих. І сертифікат, ну, буде працювати в цих. Так, далі. Є ще обмеження на простір імен. Відповідно, дозволені та виключені. Ім'я його запозичили із LDAP, тобто із протоколу розподілених баз даних. От. Там, ну, всі користувачі будувались в природню ієрархію за оцими реквізитами, які ми вказували, так? Тобто, там, країна, бац, у вас одна гілка дерева, так? Місто, інша гілка, ну, в цьому дереві інша гілка, так? Потім там ще там організація, підорганізація, все таке. От, значить, процедура дозволяє перевіряти, чи належить користувач саме до того піддерева, до якого вам потрібно. Або просто виключати певні гілки дерева імен, і якщо сертифікат буде з цієї гілки, то він, ну, викидається із статусом, що там все погано. Тобто, що йому не дозволено наразі тут бути. От, і ці обмеження на простір імен, вони стосуються, ну, як РДН імен, а також це може бути поштові імена або IP-адреси, ну, які прописуються в альтернативних іменах, так? Тобто ви можете вказувати, що у вас повинні бути лише IP-шники з певної підмережі, так? Або що імейли повинні бути з певного домену. От.
І відповідно, якщо ви будете перевіряти правильний сертифікат, а там десь у ланцюгу якийсь сертифікат, який випаде з вашого домену, то це ознака того, що перевірка не пройде. Бо ви не можете насправді гарантувати, що там валідність мала місце. От вже після цього ви повинні зрозуміти, що процедура перевірки валідності сертифікатів, вона складна. Бо тут лише одних вхідних параметрів, ну я їх 8 сформулював, їх там, здається, 13. Тобто з усіма уточненнями цього, що я кажу. От. Ну, тому що фактично, окрім власне статусу сертифікату, ну, тобто коректності структури і статусу, ми ще перевіряємо використання політик. Тобто обмеження на політики, обмеження на імена, це все, ну, політики безпеки. Якщо я створюю якусь Google Доку і надсилаю право на редагування, мене Google таки питає, а у вас це адреса з іншого домену, а ви дійсно впевнені, що хочете дозволити йому редагувати ваш документ? Ну тут приблизно таке саме. Так, ініціалізація. Фактично ми прописуємо певні значення, початкові значення внутрішніх змінних, які нам необхідні для перевірки. Значить, що це за змінні? Я буду користуватися жахливою калькою з англійської мови. Валідні політики – це така множина політик, в межах яких можна було одержати сертифікат CE. На початку вона ініціалізується якимось AnyPolicy з варіантами, і в процесі обробки вона буде коригуватися. Тобто якісь політики будуть відкидатись, якісь додаватися. От. Далі. Дерева імен відповідно дозволені заборонені. У вас буде два окремих дерева, в одному ті імена, які дозволяються, а в іншому ті імена, які не дозволяються. От. Значить, множина відображень політик. Тобто, якщо десь були якісь відображення політик, вони зберігаються по ходу ділки. Далі. Там якісь флаги, які я наразі, ну ці флаги, що були, вони залишаються. Алгоритм ключа плюс ключ видавця. То для поточного сертифікату в цих змінних зберігається, власне, хто і ім'я. А, ім'я. То і яким ключем буде поточний сертифікат підтверджувати. От. Для початку воно копіюється з інформації про сертифікат C1, а потім оновлюється, тобто з C1 виписується ця інформація для перевірки C2, з C2 виписується для перевірки C3 і так далі. Так, і максимальна довжина ланцюга. Якщо ви знову пам'ятаєте, є поле Basic Constraints у сертифікаті, в якому, зокрема, можна прописати, скільки сертифікатів може відділяти поточний сертифікат від кінця ланцюга. От. От цей параметр також контролюється. На початку він дорівнює n, потім на кожному кроці він буде зменшуватись, але якщо у сертифікаті прописані якісь обмеження, то вони починають враховуватись. І якщо так вийшло, що вас відійшли до якогось поточного сертифікату, ця величина дорівнює нулю або менше нуля, то це означає, що у вас ланцюг некоректний, бо там щось десь вклинулось в порушення політик. Так. Ня. Тепер посліду. А, я можу сюди. Ну, давайте це не там.
базова перевірка сертифікату. Сертифікат. Так. Вірю тобі. Ну тут в мене так написано, але тут в мене російською написано. Тому. Значить, перше. Що треба зробити, коли ви перевіряєте сертифікат? Перевірити структуру, перевірити підпис, перевірити статус, перевірити термін дії. Тобто ви перевіряєте, що сертифікат сформовано так, як треба його сформувати. Ви за допомогою інформації про видавця сертифікату перевіряєте підпис, він повинен бути правильним. Ви перевіряєте, що в поточний момент часу, який у вас був на вході у процедуру, цей сертифікат вже діє і ще не завершив свою дію. Так? Тобто він, цей інтервал між not before і not after виявляється. Так? І ви перевіряєте статус сертифіката як? Яким завгодно механізмом. Аби ви перевірили статус і були точно впевнені, що цей статус добре. Статус окей. От. Далі. Якщо сертифікат не є самопідписаним, то треба перевірити обмеження на імена. У вас є множина дозволених імен, у вас є множина заборонених імен. Треба перевірити, що ваше ім'я не входить у множину заборонених і входить у множину дозволених. Так. От. Значить, далі. Ну, я назву це. Обробити політики сертифікації. Тут під цим висловом вкладається багато чого. Тобто обробляються валідні політики для даного сертифікату, вони коригуються. Значить, там є це, мабуть, наступна процедура. Ага. От. Тобто усі відображення, усі обмеження, ну тут десь так вони якось повинні фігурувати. Знов таки, в Росії ж це тут прописано по кроках, і от саме цей пункт, здається, тут займає дві сторінки. От. Але, на щастя, він останній в даному випадку. От. Ну, фактично, тут ми перевіряємо, що в нас нема невідповідності між тими політиками, які в нас входять у множину валідних, і тими політиками, які прописані у сертифікації. В межах їх він повинен бути виданий. Ось. Тобто тут ще мова йде про перевірку поточного сертифікату. Далі, коли це все пройдено, починається підготовка до перевірки наступного сертифікату. Так, ну з цим тут стається все зрозуміло. Ну, це базова перевірка, тут все зрозуміло, що повинно бути. Ми просто перевіряємо, що він нас задовольняє. От, а у підготовці... Точнюється множина дозволених політик, так?
там. Ну, по-перше, якщо дозволено обробку any policy, воно тут оброблюється, як потрібно. По-друге, коригується значення множини валідних політок. Окрім поля, ну, типу, certificate policy, так? Політики, в межах яких видано поточний сертифікат. Там є ще окреме розширення policy constraints. В якому можуть бути сформульовані ще там якісь суворіші обмеження на ті політики, які потрібно далі використовувати, так, у переверсі поле цього. Значить, це все вичитується і прописується, і уточнюється, і тут ще дві сторінки дій, які потрібно робити. Значить, далі. Зберігається значення алгоритму ключа, ключа TMDA поточного сертифікату, як видавця наступного. Далі. Уточнюється множини імен дозволених і недозволених. І для цього у нас знову є окреме розширення сертифікату Name Constraints. Написано, що підсертифікати, так, тобто наступні за ланцюгом, видані даним центром, вони мають ще більш суворі обмеження на імена. Якщо там ці обмеження не виконуються, то щось пішло не так. Далі. Basic constraints треба перевіряти. Оскільки оця підготовка до перевірки наступного не застосовується до сертифікату C, то сертифікат C може бути користувацьким. Усі попередні це повинні бути сертифікати видавців, бо вони видають наступні сертифікати ланцюгу. Тому ви повинні перевірити, що у вас даний сертифікат взагалі є сертифікатом центру сертифікації, і подивитись, які в нього обмеження за ланцюгом. Ну, до обмежень це ми ще дійдемо. Ще треба перевірити, що ми взагалі дозволені підписувати сертифікати. Перевірити усі розширення сертифікату. Якщо вони критичні, ви їх не розумієте, то все. Завершуємо роботу. І наприкінці ми коригуємо обмеження на довжину ланцюга. Що ми робимо? Якщо поточний сертифікат не є самопідписаним, то ми зменшуємо довжину ланцюга на одиничку. Якщо це у нас сертифікат CE не самопідписаний, так. Це я так запишу, так. Тобто у нас там була змінна максимальна довжина ланцюга. Остання в переліку внутрішніх змінних. Так? Ну, вона так позначається специфікаціями. На початку вона дорівнює n, тобто кількості сертифікатів у ланцюгу.
От. А далі, кожен раз, якщо у вас є не саме підписаний сертифікат, ви зменшуєте, тобто у вас мінус одна сутність. Якщо сертифікат був саме підписаний, то він фактично це та сама сутність, що була на попередньому сертифікації, їх не треба вважати за різні. Ну, там є певні, ну, зараз якусь ілюстрацію намалював. От. От. Тобто, для, якщо іншого ресабжект не співпадають, зменшуємо. Так ми перейшли до нової сутності. Якщо співпадає, то не зменшуємо, тому що ми ще в межах того ж самого центру сертифікації, просто там в нього декілька сертифікатів, між якими ми щось там отримуємо, стрибаємо. Так? От. Ну і тут, якщо оце поле виявилось від'ємним, то все. Ланцюг не завершився, а обмеження вже настало. І нарешті звідсіля. У нас в Basic Constraints прописується максимальна довжина ланцюга з поточної точки. Так. Ну і тут бачимо, що якщо це обмеження. Я не пам'ятаю, я так позначав. Ну, ось у розширенні прописується обмеження на довжину ланцюга. Якщо воно менше за поточне значення, ну, то треба зробити, щоб воно було не менше. Тому поточне обмеження. Примусово встановлюється це значення. От. Значить, чому знов таки не можна просто підрахувати кількість сертифікатів у ланцюгу і подивитися, співпадає воно з даним обмеженням чи ні? Тому що у вас може бути така ситуація. Ось сюди центр сертифікації, ось з другий центр сертифікації, там ще щось. Ось сертифікат це один. Він підтверджує тут сертифікат це 2. Але так виявляється, мабуть, десь за 2-4 лекції розглянемо процедуру заміни ключа кореневого сертифікату. Тобто може стати, що в цього центру сертифікації декілька ключів. Один ключ головний, яким підтверджуються інші ключі, а інші ключі там якось розподіляють нагрузку і підтверджують сертифікати інші. Може стати, що тут буде якийсь сертифікат C3, який насправді належить також даному центру сертифікації. А вже не підтверджується наступний сертифікат у ланцюгу. А в нас оце обмеження, воно не на кількість сертифікатів, воно на кількість сутностей. Бо може стати, що ці сертифікати, вони носять просто технічний характер. Відповідно, це все вважається за одну сутність, і тому воно не впливає на довжину ланцюга. Тобто у сертифікатах довжина ланцюга буде одна, а у сутностях інша. От. Ну і тут ми перевіряємо саме кількість сутностей, які відділяють кінцевий сертифікат від першого. От. Ну, от якось так. 8 пунктів. Так, перевіримо. О. Значить, для останнього сертифікату CN там йде базова перевірка. Я вже не буду писати, бо, судячи з галасу, пара вже завершилася. От. Значить, там виконується базова перевірка, і повертаємо ми що? Ми повертаємо множину валідних політик, які сформувались наприкінці перевірки. Ми повертаємо ключ, алгоритм ключа та ім'я, ну, із сертифікату, тобто ну, такі окремі поля для роботи вже з криптографією. От. І, ну, власне, ідентифікатор статусу, тобто, чи ланцюг перевірився без помилок чи з помилками. Так, якщо з помилками, то з сертифікатом ми не працюємо. Якщо без помилок, то працює. От. При цьому користувач ще окремо буде перевіряти, чи співпадає ця множина валідних політик, ну, не співпадає, чи вона перетинається з тією множиною бажаних політик, які він надав на початку. От. Якщо там є хоча б одна політика, яка бажана для нього і в межах якої сертифікат сформовано, ну, то він працює. Якщо там перетину нема, тобто виявляється, що сертифікат сформовано в межах тих політик, які не задовольняють користувача,
ну то він не буде працювати, тому що там вже якісь ризики безпеки виникають. От. Ще раз оцініть масштаб. В нашій країні CPV не має нормативного статусу. Тобто в нашій країні перевірка статусу сертифікату відбувається казна як. Ми колись, ну, знов таки, коли останнього разу приймалося пакет специфікацій, у нас була думка включити окрему специфікацію, як перевіряти ланцюг сертифікатів. Не включили, з історичної знову причин. Дуже багато специфікацій, мені ніс не пропустить. Ось. Ну, тому наразі, хоча у нас задекларовано, що ну, електронні підписи мають таку ж саму силу, як і рукописні, але жодної нормативної, юридично значеної процедури перевірки електронного підпису, який першим пунктом вимагає перевірки сертифікату з усіма видавцями, її нема. І що з цим робити, я не знаю. От. Ну, це треба пошерстити, може, в нас ще є судові прецеденти, але, здається, їх нема, тому що, ну, тобто, повноваження є, право є, а як його реалізовувати, не зрозуміло. І на цій сумній ноті до наступного разу.